Найпоширеніші хвороби винограду є тільки дві. Це оїдіум і мільдіум. Оїдіум ви можете побачити, це білий наліт в самому винограді або на листі. Мільдію – це жовтіння листя, такі вкрапинки. І основними препаратами по використанню можете обрати це препарат «Чарівник». Він використовується на мільдіум. Препарат «Тіовіджет» використовується на оїдіум. «Топаз», «Квадріс». За сезон обробляється виноград декілька разів, починаючи від початку вегетації і закінчується збором врожаю. На початок вегетації використовуються препарати, ви можете хорус, поєднані з актарою. На першу стадію обробітку цього буде достатньо. Під час розпускання бруньок можна використовувати препарат Тіовіджет, тому що в цей період вилазить кліщ. Під час цвітіння ми пропускаємо цей обробіток, тому що бджілка, ми не можемо неї пошкодити. Найголовніше використання потім під час формування грон – вчасно побачити, яка є хвороба. Хвороби в цей період – це є мільдію і оїдіум. Оїдіум ви можете обробити препаратами «Топаз», «Тіовіджет». Використання препаратів на мільдію – це є основні препарати, це «Чарівник». Це поєднання трьох компонентів, єдиний фунгіцид, який є на ринку, з трьома діючими речовинами. Ви можете використовувати ще препарат «Редоміл». Найзвичайні препарати навіть бордовською сумішю. Потім під час, коли сформується вже гроно, там обробляється в основному поєднанням фунгіцида, двох фунгіцидів, поєднаннями. Ви поєднуєте, наприклад, препарат «Квадріс» з препаратом «Топаз». Це йде в поєднання на оїдіум, якщо сильний оїдіум, або можна «Топсін-М». Якщо на мільді, буде достатньо тільки одного препарата «Чарівник». І ми можемо поєднати навіть три препарати разом. Але найголовніше подивитись на упаковки, його сумісність. Є несумісні препарати, це такі, які має основу мідь, або сірка, або залізо. Вони не поєднуються ні з чим. Їх не можна взагалі поєднувати, тому що препарат, який буде йти другий, який має діючу речовину, може впасти в осад і не спрацювати. На зиму виноград обробляється препаратами, які містять мідь. В основному це є препарати, які містять мідь. Це може бути препарат ГАРД або медіан екстракт.